Привіт! Перед тим, як почати працювати над темою «indirekte Frage» – непряме питання, ми повинні з вами згадати формулу утворення питальних речень. Ну і зробимо це в різних часах, відповідно. Побудова питальних речень вимагає в нас завжди присудок перед підметом, тобто дієслово перед особою. «Was machen die Kinder?» Wann ist nach Hause gefahren? Речення в минулому часі допоміжне ist, як перше дієслово буде перед підметом. Wo ist seine Frau? Тут наше бути є основним дієсловом. Was will sie morgen machen? Що хоче вона завтра робити? Це є модальне дієслово, воно тут буде у нас тим, що вистрибне перед підметом. Warum geht sie nicht mit? Чому вона не йде з нами? Тут є основним geht. Міт, як відокремлюваний префікс в кінці. Що ж буде тоді, коли ми будемо ці речення брати у ось ці наші indirekte Frage? Наш оцей перше дієслово буде вилітати в кінець речення. Коли ми таке можемо спостерігати? Першим я навела початок такого реально питального речення. Könnten Sie mir bitte sagen, не могли б ви мені, будь ласка, сказати? І далі наше питання буде додаватися, але ось це дієслово перше буде вилітати в кінець. Könnten Sie mir bitte sagen, was die Kinder machen? Але не завжди це питальне речення у нас може бути в таких питальних конструкціях. Це можуть бути і розповідні речення, в яких ми щось будемо казати, наприклад, я знаю, що діти роблять, чи я не знаю, що діти роблять. То в таких складних реченнях теж це дієслово летить в кінець. Ich weiß, was die Kinder machen. Або ich weiß nicht, was die Kinder machen. Або, коли в нас на початку буде «він питає» чи «він спитав», «er fragt, was die Kinder machen». «Er hat gefragt, was die Kinder machen». В інших реченнях теж буде це все однаково. Я наразі вибрала тільки одну конструкцію «ich weiß nicht», «я не знаю». Але ми побачимо, як це уже разом у реченні. «Ich weiß nicht, wann...» nach Hause gefahren ist, вилітає це ist в кінець. Ich weiß nicht, wo seine Frau ist. Ich weiß nicht, was sie morgen machen will. Ich weiß nicht, warum sie nicht mitgeht. До речі, ось коли ми зараз винесемо geht в кінець, воно є єдиним основним дієсловом. І там ми мали справу з відокремлюваним префіксом, то уже на письмі «mitgeht» писатиметься разом. Це єдиний випадок, коли відокремлювані дієслова будуть писатися з дієсловами разом, якщо вони є єдиним дієсловом у реченні, тільки тоді, коли це дієслово в таких підрядних реченнях викидається в кінець. Для тренування я обрала ось цю початок речення «ich weiß nicht». Хоча якби ми зараз тут поставили би замість «ich weiß nicht», наприклад, «він питає», «er fragt», чи «er hat gefragt», «він спитав», ну то це було б реально правильно назвати його «indirekte Frage», непряме питання. Але ми знаємо, що ми наше питальне речення можемо використати в будь-яких конструкціях розповідних, і одну з них зараз ми потренуємо, використавши оті решту питальних речень. Ich weiß nicht, wann, і бачимо, що це ist ми викидаємо в кінець, тому wann nach Hause gefahren ist. Знову ж таки, починаємо з першого, і друге беремо питання. Ich weiß nicht, wo seine Frau ist. Ich weiß nicht, was sie morgen machen will. Ich weiß nicht, warum sie nicht mitgeht. В останньому хочу наголосити, що якщо ми маємо справу з відокремлюваним префіксом, і коли ось в нас є дієслово, власне, стоїть перед особою, перед «зі», «гейт» стоїть, і воно зараз вилітає в кінець, то в тому реченні уже цей префікс з цим відміненим дієсловом буде писатися разом «mitgeht»,
писатиметься разом. На цьому листочку я хочу, щоб ви спочатку звернули увагу на ось ці прості питальні речення. Wie heißen Sie? Wie alt sind Sie? Woher kommen Sie? Was sind Sie von Beruf? Коли ми ці питальні речення візьмемо уже у indirekte Frage і спочатку він питає, як вас звати, він питає, скільки вам років і так далі, то ми повинні не забувати ось те дієслово, яке стоїть перед «зі», викинути в кінець речення. І як це звучить? Er fragt, wie Sie heißen. Er fragt, wie alt Sie sind. Er fragt, woher Sie kommen. Er fragt, was Sie von Beruf sind. Це ми з вами взяли, до прикладу, питальні речення, в яких є спеціальні питальні слова. Коли, як часто і так далі. А як же ж перетворити питальне речення, в якому немає питального слова? Наприклад, може вона мені допомогти? І треба його перенести в речення. Він спитав, може вона мені допомогти? Відповідно, тут нашою мовою напрошується, чи може вона мені допомогти? Те ж саме буде і німецькою. Тут з'явиться сполучник підрядний «чи». І для того, щоб запам'ятати, як буде німецькою цей «чи», подивіться, «чи» наше з двох буквочок складається, і той німецький сполучник теж буде складатися з двох букв. Тільки це будуть «об». Читаємо спочатку ці питальні речення. Will sie etwas essen? Хоче вона щось їсти? Hat er schon alles gemacht? Він вже все зробив. Ist es heute kalt? Сьогодні холодно. Steht er schon auf? Він вже встає. Ось такі речення, де немає питальних слів, спеціальних питальних слів. Тому беручи їх зараз в ось це indirekte Frage, er fragt, він питає, ob. І дивимось, от те дієслово, яке в нас підкреслене першим, воно в тому підрядному реченні полетить в самий кінець. Читаємо зразу, переносячи дієслово на кінець. Er fragt, ob sie etwas essen will. Er fragt, ob er schon alles gemacht hat. Er fragt, ob es heute kalt ist. Er fragt, ob er schon aufsteht. І це aufsteht писатиметься, якщо прийдеться на письмі, разом. Я зараз це зроблю, а ви потім можете зупинити відео і вголос для себе читайте це. Отже, питальні речення ви бачите. Hast du dich gut erholt? Ти добре відпочив? Kann es überhaupt sein? Може це взагалі бути? War das Wetter gut? Була погода добра? Hast du gestern Auto gefahren? Вчора водив машину? Ist die Aufgabe schwer? Завдання важке? Тепер беремо його в це indirekte Frage. Er fragt, ob du dich gut erholt hast. Er fragt, ob es überhaupt sein kann. Er fragt, ob das Wetter gut war. Er fragt, ob du gestern Auto gefahren hast. Er fragt, ob die Aufgabe schwer ist. Візьмемо зараз 10 питань, перетворимо їх у непряме питання. Якщо наше питання починається з питального слова, то саме і питальне слово і буде сполучником у складному непрямому питанні. Якщо ж питального слова немає, вводимо сполучник «об». Працюємо. Перше. Er fragt, wann Sie Geburtstag haben. Друге. Er fragt, ob das Auto teuer ist. Третє. Er fragt, wie lange Sie hier bleiben möchten. Четверте. Er fragt, welche Schuhe Sie kaufen wollen. П'яте. Er fragt, ob es heute einen Film im Fernsehen gibt. Шосте. Er fragt, ob es Ihnen gefällt. Сьоме. Er fragt, welchen Pulli Sie anprobieren möchten. Восьме. Er fragt, ob ich dir helfen soll.
Дев'яте. Фрагт, warum du das gemacht hast. Десяте. Фрагт, ob du etwas Süßes gekauft hast. Для самостійного тренування пишете собі своє питальне речення, і ви вже знаєте, як його трансформувати в indirekte Frage. Якщо є спеціальне питальне слово, то воно буде сполучником, а дієслово перше викидається в кінець. Якщо ж питального слова немає, ставимо сполучник «об». Приємного вам тренування!